Angkatan bersenjata Rusia dan Ukraina memperbarui informasi terbaru dari garis depan dalam 24 jam terakhir. Juru bicara Kemenhan Rusia Letnan Jenderal Igor Konashenkov tanggal 7 April menyebut terjadi kontak senjata di sejumlah wilayah. Di arah Kherson, hingga 20 tentara Ukraina, 2 kendaraan bermotor, dan 1 howitzer self-propelled Akatsia dihancurkan selama 24 jam terakhir. Letjen Igor Konashenkov melansir secara total, 406 jet tempur dan 228 helikopter, 3.684 kendaraan udara tak berawak dihancurkan, 415 sistem rudal pertahanan udara, 8.554 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.078 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.515 meriam dan mortir artileri Medan, serta 9.319 unit khusus peralatan militer dihancurkan selama operasi militer khusus. Dari kubu terpisah, Angkatan bersenjata Ukraina dalam sebuah pernyataan mengatakan Rusia kehilangan 480 prajurit dalam 1 hari. Termasuk 2 tank, 3 kendaraan tempur lapis baja serta 8 unit artileri dan 4 drone. Secara total, Kremlin kehilangan 177.110 prajurit selama konflik, termasuk 3.633 tank, 7.016 kendaraan tempur lapis baja serta 306 jet tempur, 292 helikopter, dan 2.291 drone. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 407 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Ukraina juga menunjukkan rekaman penembak mereka. Mereka sekarang siap menembak menggunakan sistem senjata artileri AS-90 Inggris. Kelompok kedua penembak Ukraina sedang menyelesaikan pelatihan senjata self-propelled 155 mm AS-90 yang tangguh. Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan kabinetnya setelah mengunjungi Polandia. Hari ini, saya sudah berada di Ukraina, di Kyiv, di sini, di Bankova sepanjang hari. Sehari pertemuan internal dan persiapan acara yang direncanakan untuk beberapa minggu mendatang, kata Zelensky. Zelensky berterima kasih kepada seluruh negara sahabat yang terus membantu Ukraina untuk mengusir penjajah Rusia. Ближчі тижні. Провів нараду з главою уряду Шмигалем більш щодо поточних питань. Координація державних кроків, рішень. Нарада щодо безпекової ситуації, роботи правоохоронних органів, наш міжнародний порядок денний, підготовка зустрічей, переговорів, звернень. Як і завжди, був на зв'язку з військовими. Усе, що стосується найгарячіших точок передової. Дуже важливо, що зміст візиту в Польщу, робота нашої делегації у Варшаві та у постійній комунікації з польськими партнерами мають бути відчутними для нашого фронту. Оборона і захист наших людей, підтримка нашої стійкості, передусім воїнів – це питання номер 1 на усіх переговорах і зустрічах. Саме оборона, зброя для України, боєприпаси для України, нові оборонні системи для України. Я дякую Польщі, дякую нашим партнерам за те, що цей візит став дійсно змістовним. Окремо хочу відзначити зустріч, яка відбулась вже дуже пізно ввечері, вчора майже вночі. Зустріч із мерами польських міст, міст-рятівників для України і українців – Жешув, Перемишль, Люблін і Хелм. Зустрілись ми з ними саме у Хелмі, разом з паном прем'єр-міністром Польщі Моравецьким. Я подякував усій громаді міст-рятівників, кожному і кожній, хто допомагав українцям, хто реально довів у перші ж дні повномасштабної війни, що між українськими і польськими серцями немає жодних бар'єрів, кордонів, перепонів. Україна вміє бути вдячною. Вдячною за таку солідарність, історичну солідарність. Сьогодні, як і завжди, є наші підрозділи, які варто відзначити. Десантники, 80-ки та бійці 57-ї окремої мотопіхотної бригади. 30-та окрема механізована бригада. Міцність вашого захисту, хлопці, і стійкість – все це надихає потужно, надихає світ не збавляти обертів у підтримці України. Дякую вам, воїни.
35-та і 36-та окремі бригади морської піхоти, воїни 55-ї окремої артилерійської бригади Запорізька Січ. Незмінно молодці, незмінно прагнуть більшого результату. Дякую. Дякую підрозділу спеціального призначення першого головного центру ГУР, які воюють в Бахмуті. Молодці хлопці. Бахмут і Мар'їнка, Авдіївка, увесь наш Донбас, наш Схід, Запоріжжя, наше Приазов'я, наша Херсонщина. Я дякую всім, хто б'ється за свободу для нашої країни, за свободу для наших людей. Дякую всім, хто неодмінно вижене російську армію з України. Слава нашим воїнам, слава Україні! Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.